розвивати та підтримувати творчий осередок Кам'янського. Така мета мистецького перевесла, який започатковано у місті у 2012 році. Довести, що гідна премії планує і міська центральна бібліотека. На конкурс подає проєкт «У світ громад через гру». Це цикл освітніх ігор для розвитку молоді. Бажана перемога допоможе ще більше удосконалити та урізноманітнити бібліотеку. Гра на сьогоднішній день – це репетиція життя. Життя в громаді, життя в соціумі. Тобто вона навчає молодь, як, коли ти стаєш дорослішим, як виходити в самостійне життя, як приймати правильні рішення, як не попадати в скрутні ситуації, як правильно володіти своїми фінансами. Ще один претендент на перемогу – міський квартет гітаристів. За 5 років у гурту за плечима десятки всеукраїнських та міжнародних виступів. Участь у конкурсі – ще одна можливість заявити про себе. Ми хвилюємося, але ми сподіваємося на те, що в нас вийде, та ці кошти ми плануємо вкласти в розвиток нашого колективу. На конкурс ми подаємо багато своїх дипломів з наших конкурсів та багато записів нашої гри. На конкурс можна представити таланти у кількох номінаціях. Серед них театральне, образотворче, музичне та літературне мистецтво, а також народна творчість і музейна справа. Для участі, окрім заявки, потрібно надати приклади творчих досягнень за рік. В цьому році премія буде складати 10 тисяч. Тобто всім, хто хоче подати і номінуватися в цій премії, є за що поборотися. Лауреатами премії кожен рік стає 5 людей. 5 людей в різних напрямках за рішенням комісії. Прийом заявок на участь у конкурсі вже стартував та триватиме до 1 жовтня. Урочисте нагородження переможців відбудеться в День працівників культури – 9 листопада. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».